багатьох країнах ці цензи щодо постійного перебування у країні, вони мають місце. Ну, якщо ми говорили там про Францію, Німеччину, там так 5 років, то там Італія, Іспанія, там, скажімо, близько 10 років необхідно теж перебувати на території. Тобто, бачите, зараз це взагалі, можна сказати, європейський тренд, що країни відходять від такого ліберального підходу і дещо посилюють ці норми і вимоги. Ну, кожна країна вирішує на свій розсуд. Тут немає єдиних загальне європейське право не регулює це питання, тобто вона віддає його на відкуп самим країнам.